2004 році в київській літературній кнайпі «Купідон» брати Капранови мені вручили диплом найкращого москаля в українській літературі. Бо я етнічний росіянин, а мої книжки в Росії не видаються з 2008 року. Я там у них зрадник і так далі. Ну, нічого не поробиш, бо у них пороблено, як кажуть. Як росіянин, я люблю порівнювати ментальності, а це дві різних ментальності, справді, і дві різних історичних матриці, російська і українська. Російська, вона монархічна, в Росії люблять, беруть царя, люблять його, аж поки не вб'ють, або поки сам не вмре. Україна для мене – це батьківщина анархії, батьківщина мазохізму. І оця комбінація заходу, мазохізм, з півдня, анархія, якщо через призму цієї комбінації дивитися на те, що відбувається на Донбасі, все вписується і все пояснюється дуже легко. Я місяць тому був на Донбасі, в Северодонецьку, Слов'янську, Краматорську, проїжджав через Лисичанськ, Рубежне, Кременна і розмовляв з людьми. І, ну, найгірша ситуація, як на мене, це Северодонецьк, Луганська область. Там до 80% жителів, а жителів там 200 тисяч, вони досі чекають на Путіна. Хоча є патріоти, але всіх патріотів знають інші, і вони їм царапають двері і пишуть гадості в парадних. Але люди не бояться. Бізнесмени всі за Україну. Вони створили фонд відродження Сходу, вони пробують щось робити. І маленькі діти за Україну. Я йшов по Гвардійському проспекту, по центральній вулиці, йде хлопчик 10 років, куртка на курці, жовто-блакитна стрічка. Я питаю його, ти не боїшся? Вони кажуть, ні, не боюсь, у нас лиця однокласники, вони теж патріоти, а учителя – сволочі, сепаратісти. І ось якби це дає надію. Схожа ситуація, ну, в Слов'янську трошки краще, але теж дуже багато людей, які досі вважають, що Росія має прийти і звільнити їх. В Краматорську, там молодь студентського віку дуже активна і проукраїнська, тому теж є надія. Але це, в принципі, ця проблема надовго. І залежить, в принципі, не тільки від поведінки, і від того, чи притисне Захід Путіна, чи не притисне. Це залежить і від того, що буде робити київський уряд і, звичайно, громадські організації, бо уряд сам нічого там не зробить. Це треба там якось створювати атмосферу українського життя. Нехай воно буде і російськомовним, і україномовним, але культурне життя там має бути свого походження, а не імені Кобзона.